місті Балтімор, одне з найкримінальніших міст Америки. Друге місце займає по Америці, 23 місце в світі по кількості кримінальних злочинів. Коротше, вони зараз нові правила. Перед тим як йдеш в кабіну, ти мусиш прийти, ти мусиш зайти на свою стейшн і відмітитися, що ти прийшов цей safety drill. Тому я зараз з рюкзаком, але йду зараз шукати свій майстер стейшн HSP. Просто приклеїли мені таку наклейку і сказали, що тепер ти знаєш, де все знаходиться, якщо щось станеться, то знаєш, куди йти. Так, на цьому кораблі ми колись плавали на Багами, коли за $20 взяли круїз. Ну, мені здається, що його перебудували. В 20-му році був рефурбіч. Я ж того всього не пам'ятаю. От, то все змінили, напевно. І взагалі корабль виглядає як новий всередині. Так, це моя каюта. 8150. Момент істини. Тю-лю! Це, до речі, воду дали мені безплатно, так як я вже платіном. Like when you